Тут у нас цікавий екземпляр. Це є гриб-дощовик. Зараз ми, значить, глянемо зразу, чи він, як він всередині, чи він білий. В принципі, він білий ще. Його можна було їсти, я його не буду брати. Сьогодні не хочу дощовиків, але досить цікавий і корисний гриб. Почитайте більше, це є досить корисний. При лікуванні нирок гриби – наша користь, наш лікар.